Сьогодні, крім того, цих двох великих свят, які відзначаються і в християнському світі, і в державі, ще і українці відзначають, ну, може не вся Україна, але все-таки більшість народу відзначає день народження гетьмана і автора першої Конституції України. Можна сказати, не тільки першої Конституції України, а можливо і в світу. Тому що він перший написав цю Конституцію до американської Конституції, до французької, до Конституції Речі Посполітої, до французької. І тому ця людина заслуговує великої шани. Але він родився тут, на землі білоруській. Білоруська його земля виховала, по ній він ходив, тут його були друзі, тут народилася його свідомість. І я можу багато розповідати про Пилипа Орлика, просто я розумію, що час для кожного якийсь відведений. Я тільки хочу подякувати керівництву Вілійського райсполкома, особливо Євгенію Антоновичу, який тут присутній, за те, що він протягом 8 років надавав нам увагу до цього питання. Дякуючи йому і іншим його людьми, які з ним працювали, в селі Косота стоїть пам'ятний знак, відкрита вулиця імені Пилипа Орлика. Ми на слідуючий рік будемо відзначати 340 років з дня його народження. І вже сьогодні і посольство України, і українці Білорусі готуються до цього свята. Тому у нас, бачите, тричі свято. І День Матері, День Покрови, тому що він якраз, як кажуть, на Покрову і родився. Ну я хочу ще подякувати отцю Ігорю, який теж нам допомагає, править службу, молебень за нього. І сьогодні ця виставка, якою ми присутні, знаєте, це, як кажуть, відкривення нам. Тому що багато ми чого не знаємо свого минулого, того, що робив нашу духовність дійсно духовним життям. А люди, які на цих фото, це дивиться на обличчя і відчуває, що це духовна людина. А це для нас і для наших дітей, і для нас, дорослих, ми відкриваємо для себе якийсь інший світ. Тому я хочу подякувати тим людям, які зібрали ті фотографії, цим пенсіонерам, які так зберегли і зробили, і представили сьогодні, що ми можемо з цим познайомитись. Тому директору музею, його працівникам, цим людям, які робили це все, да? Володимир Федорович, і всім останнім, може не всіх тут знаю, хочу щиро подякувати від нас за те, що ви збережете цю пам'ять і про Косоту теж. І ще раз вас зі святом, да Господь нам добре дай життя.